Слава Боже, для вас помолимось. Царе Небесне, утішителе душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 6 глава, з 1 по 10 вірш. Одного разу в суботу, коли Ісус проходив засіяними ланами, учні Його зривали колоски і, розтерши їх руками, їли. Деякі з фарисеїв їм сказали: – «Чому ви робите те, чого не годиться робити в суботу?» Ісус відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів він сам і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий, взяв жертовані хліби, їв їх і давав тим, що були з ним. Хліби, яких не дозволено їсти, хіба що тільки самим священникам. Далі сказав їм: «Син чоловічий, владика і суботи». Раз якось другої суботи війшов він у синагогу і почав навчати, а був там чоловік з сухою правою рукою. От книжники та фарисеї почали з ним назирати, чи він оздоровить у суботу, щоб знайти яке-небудь оскарження на нього. Ісус же знав думки їхні і сказав до чоловіка, який мав суху руку: «Підведись і стань посередині». Підвівся той і став. Тоді Ісус до них промовив: «Питаю вас, чи годиться в суботу добро чинити чи зло робити? Спасти життя чи погубити?» І, поглянувши кругом на всіх них, сказав до нього: «Простягни свою руку». Той зробив так, і його рука стала здорова. Сьогодні євангелист Лука нам подає, як учні зриває колосся і оздоровлення сухорукого у суботу. Особливо якась була праця чи якісь інші речі, вони обмежували в суботу, тобто вони нічого не робили. І сьогоднішній євангельська розповідь, ми дізнаємося про оздоровлення Ісусом сухорукого чоловіка. Ісус у суботу заходить до синагоги, де здійснює чудо оздоровлення. Але згідно їхніх традицій чи приписів була заборонена праця. За Ісусом пильно стежили законовчителі, як ми читаємо. Ісус, знаючи думки людей, був зажурений їхньою поведінкою, тому ставив їм запитання, на яке вони були неспроможні відповісти. Годиться в суботу чинити добро чи зло? Спасти життя чи погубити? Та Ісус, незважаючи на них, все ж таки здійснив чудо. Ісус хоче нам сьогодні показати, що приписи, закони не є вище людини. Людина є вища від приписів і законів, тому що людина є сотворена Богом, і для людини це все є. Також часто в нашому житті ми деколи наші обов'язки, наша праця, різне те, що ми собі запланували, ставимо вище від наших ближніх, від наших батьків, чи наших родичів, чи наших друзів. Ми маємо те виконати, там не зустрінемося, не скажемо добре слово, бо ми поспішаємо, бо для нас важливо це виконати цей час. Сьогодні Ісус нам говорить, щоб ми не ставили вище законів, приписів, правил, обов'язків людини. Тому що в кожній людині перебуває Христос. Ми маємо до кожної людини ставитися з любов'ю. Він говорить: «Любіть один одного». Найбільша заповідь. Тому сьогодні запрошує переділити декілька хвилин для своїх ближніх, яких ми зустрінемо, щоб ми могли їм сказати добре слово, розрадити, потішити,
чи разом з ними пережити якийсь смуток. Можливо, сьогодні якийсь ближній чекає на нас, що ми могли сказати добре слово і нести йому добру новину, як Ісус Христос вчить своїх учнів. Господи, прошу Тебе, допоможи мені, щоб я не ставила приписи, закони, правила і обов'язки на перше місце, щоб я завжди пам'ятала, що людина є вища від будь-яких законів, щоб я могла кожну людину приймати і її допомогти в її потребах. Амінь.